Сьогодні ми взагалі про це говорити не будемо. А навіщо про це говорити, якщо вам, напевно, що буде цікавіше реально почути про що ж саме робить програміст, як би ми туди доходили, чи варто мені взагалі ним бути, і чи мене це буде цікаво. Відповідно, я хочу провести цю лекцію більше з таких питань, розповіді, типу більше діалогу. У мене тут реально дуже багато слайдів, але вони мають викликати у вас якісь питання, і я готовий вам їх відповісти. Бо я відкрою якусь інформацію, яку хочу вам віддати, але слайди це дуже повільно. Тому от реально хочу почути у вас відповіді, якісь питання. Які у вас очікування, коли ви чуєте, хто такий програміст? От, що він таке, яка ця людина? Ви мене бачите, я так, я програміст. А от це з вас. Ще раз не читаю. Позніше, то. Кажу, проекцію з вас зробити на певний об'єкт, який ти програміст. Вже проекції відповідно, вже певні теорії відповідно. Ми зараз знайдемо 10-15 програмістів, поробимо проекції і приблизно будемо їх ідентифіковувати на вулицях. Так? Але що загальному говорити, завжди, коли ти приходиш, навіть сам, коли я прийшов і був студентом, я також не розумів. От я чув там програміст. Відповідно, у мене було спочатку таке якісь. Абстрактні питання, що це мега круті, супер, такі чуваки московиті, вони там, я не знаю, ядерні ракети запускають. Але відповідно це все зводиться до таких основних, кажеться, стереотипів, коли ми приходимо, бачимо взимати комп'ютер. Реально, якщо ми програмісти, ми ж справді ніколи здебільшого не вскриваємо. Хіба що ми працюємо за його. Відповідно, ми там можемо бавитися, хоча дуже велика кількість. Програмісти на початку виходили через те, що вони грали гру. Їм потім ставало дуже нудно, бо вони вже там доходили до якогось рівня. Потім вони починали ламати цю гру, потім вони починали дописувати цю гру. І тим самим вони доходили до того, що вони ставали реально девами, проблемами. Ну, відповідно, це маркетинг. Як бачите, на даний час програміст не має тільки вміти його програмувати. Він реально має вміти говорити. Тому що зараз немає таких проєктів, які може зробити одна людина. Завжди працює команда, і команда має вміти також відбити той проєкт замовника. Як ви чули попередню лекцію, PM і людина, яка презентується, вона може тільки впливати на 50%. І це реально правда, тому що замовник купляє деколи людей, купляє бренд, або купляє те, як йому його продали, або чи команда реально зрозуміла і донесла те, як вона хоче зробити цей проєкт. Ну, але я більше люблю мистецтво, бо реально для мене як програмування це є можливість робити те, що до цього ніхто ніколи не робив. Це творчість. Це якби ми вчимо технічні задачі, технічні речі, ми маємо дуже багато таких фреймворків, ми маємо багато технологій, про це далі будемо говорити. Але як ви їх використаєте, як ви їх поєднаєте правильно, це реально творчість. Ви розвиваєте собі творчість. Тому якщо вам кажуть, що ви приземлені місці, є якісь інакші, це не правда. Ви набагато найбільше можуть бути творчі люди, які пишуть слайми чи ще щось. Ну так, нам платять гроші. Але реально здебільшого, наприклад, є таке поняття як проєкт моєї мрії, де я можу використати все, що я хочу, де я можу запропонувати кастомеру любу там ідею, я можу потратити скільки хочу часу. Ну, звичайно, такого не було. Ми реально тушимо потреби клієнта дуже швидко і дуже, от ми її можемо тушити. Після цього, що я вам говорю, що ж ми реально вам тепер здається, що реально має бути програміст? Писати код, добре, що ще? Stack Overflow, це є така дуже крута штука. Але писати ми його не будемо. Нужальник тушити код, але фарбами своїми. Своїми фарбами тушити код, так? Документацію читати. Документацію читати. Що ще? Ну, насправді програмісти мають одну конкретну задачу. Ми вирішуємо проблеми. І відповідно ми знаємо, як їх вирішувати. По тій причині, що ми тратимо дуже багато часу в тих самих документації, тих самих написанні коду, і ми перепрацьовуємо дуже багато стратегій і вчимося на них. Тому наступне це, як ми оце робимо, щоб ми підійшли до цього. Я тут не вибачаю, так? А от інтернет був би тут добрий. Посвідчився. Як ми робимо? Тут уявіть, ну якщо в когось телефон, скануйте швидко QR-код, ви побачите картинку. А куди підключений? До Wi-Fi. І відповідно, ми робимо це на основі технології.
давайте, всі мають телефони, всі мають інтернет. Давайте, запускаємо, запускаємо себе все. Запускаємо, там, до речі, вам буде зручніше, бо картинка дуже величезна, і ви можете побачити, наскільки все цікаво. Відповідно, цю картинку, яку ви зараз завантажуєте, ви можете побачити, що ми працюємо в дуже великій кількості технологій. І одна людина просто фізично її не може осягнути. Їх є настільки багато, що навіть там більшість тих, які є зараз на зображенні, то по вони просто не існують. І оце якраз йде політ вашої фантазії, коли ви вибираєте ці всі технології і вибираєте правильний напрям в цьому. Що робити, як робити, на чому основі це робити. А ні, бачите, це секрет. Бачите, ви все-таки активізувалися, а воно все працює. Це є технології. Навіть ви не повірите, ця картинка за 2014 рік, а їх ще більше стало. Вони ще більше розвинулися. Від конкретної кожної технології підійшла ще якась парадигма, своя саб-технологія. Навіть полтергейст нам. Відповідно, як вони розбиті на домени, відповідно, ви можете себе знайти не обов'язково в якійсь одній технології, ви можете стати дата-сайентистом, ви можете бути веб-дизайнером, UX-UI-дизайнерами, ви можете бути софтверними девелоперами, тобто веб-девелопером, фронтенд-девелопером, пуш-тек-девелопером, бекенд-девелопером. Відповідно, кожна сет-парадигм, мобайл-девелопер, IoT-девелопер, драйвера, і кожна ще сет-парадигм, вона ще ділиться. Відповідно, в будь-який момент, якщо вам якась з технологій може не піти, не сподобається, ви спокійно можете себе знайти в якісь інакші. Тому що так як в нас в програмах, в проєктах, з вами завжди поговорять. Тобі подобається ця технологія, ти хочеш бути на цьому проєкті. Якщо ти не хочеш бути на цьому проєкті, це нормально. Але в тебе є якісь обов'язки, і ти відповідно ще півроку попрацюєш, але ти розумієш, що тобі знайдуть якийсь інакший проєкт. І нікого силою не можна давати, тому що людина, яка не заінтересована в технології чи їй щось не подобається, вона є менш продуктивною. Відповідно, ви також розумієте це і ніколи не піддавайтеся себе під те, що вас заставляє щось робити проти вашого бажання. Бачачи стільки технологій і відповідно, як же це між собою зв'язано? Так як я вже згадав, у нас не може бути такого, що проєкт робить тільки одна людина. Ці часи були 80-90, коли була ідея і був у нулі. Зараз це дуже сильно почало розвиватися, розширятися, скейлитися, і відповідно в командах може бути до 50 і більше людей. Відповідно, як це можна організувати команду роботи з 50 і більше людей. Відповідно, це ще все має потім складатися в конкретну систему. Для цього існують best practices. Відповідно, ви реально можете шукати ці best practices, проєкти, ресурси, скрами, це такі хмара всяких речей, які вам треба буде поступово заходити як програмістів. Ви не зможете реально зразу це все охопити, але є поступові кроки, які дозволять вам правильно рухатись до цього. І тому є програмістів і взагалі в IT є якась рівня. Ви можете про них чути. Junior developer, middle developer, full competent developer, там senior і так далі. І це є навіть і в... Привіт! Є в PM, UX-ів, бізнес-аналітиків, просто в них інакша градація, як по-іншому називається. Для чого це зроблено? Зроблено якраз для того, що ми є свідомі метою, що людина, яка приходить на роботу, в неї є певний рівень. І ці градації дозволяють нам визначити команди, де обов'язково завжди має бути. Якщо у нас є junior developer, то в них завжди має бути обов'язково middle або senior, який буде ними керувати і їм якось розказувати. Як правильно будувати архітектуру, тобто якраз передавати найкращі практики, як це робити. І коли вам будуть давати проекти на майбутнє, ви також маєте казати, ви маєте самі це говорити, що ми маємо мати, тобто я з цим не знайомий, відповідно, чи є людина, яка мені допоможе в цьому, або по чому ви працюєте, бо я тільки знаю по цьому. Ну, я знаю тільки такий підхід, тобто до розробки, наприклад. З цих всіх підходів, тобто як робити архітектури, є така модель SDLC, Software Development Cycle. Це цикл випуску продуктів, які зараз існують. Продукт, який зараз розробляється розробниками, або точніше цілою командою, він ніколи не зупиняється на тому, що я написав код і від мене нічого немає. Ні, такого немає, не було ніколи, тому що кастомер має гроші, кастомер має
насправді плани на цей продукт, і він постійно хоче заробляти гроші. Так як у нас наш світ дуже швидко рухається, все більше і більше з'являється конкурентів, він все більше і більше має його розвивати, поширювати і краще. Відповідно, SDLC модель – це є циклічна модель. Як ви бачите, вона йде по колу. Спочатку, ну, наприклад, у вас є якась ідея класна, у вас є там стока грошей, і ви, наприклад, починаєте тільки планувати, що ви хочете робити, що робити. Відповідно, пленінг – це є перша фаза для розробки програмного софта. Але, як ви бачите, тут і маленький квадратик, але в ньому якраз включається, як правильно планувати, як правильно аналізувати, як вибирати команду, яка команда це зробить, яка технологія почне це робити. Це все вже лягає якраз на цей пленінг. Відповідно, конкретні люди можуть робити. У нас, наприклад, на Елексі ми маємо свою, якби, свій пайплайн для розробки і для початку проєктів, де ми маємо чіткі кількість людей, яка отримує проєкт, вона починає стартувати їх і потім передає іншому підрозділу, який починає це робити. Тобто уявіть ці масштаби, коли заходять проєкти, і скільки для цього треба людей, і скільки треба всіляких знань. Тому ви не переживайте, коли у вас, я щось там не знаю, щось не знаю, чи мені там щось не подобається. Завжди можна знайти свою іншу. Відповідно, спочатку ми плануємо, як, що ми можемо робити. Потім ми аналізуємо, що саме може бути того всього, що ми напланували зробити, які рамки, які сроки, які скільки коштів. Далі дизайн. Дизайн – це означає, що ми починаємо, дизайн переважно беруть UX-ери і архітектори. UX-ери, вони придумують, як саме буде це круто для звичайних типу людей, наприклад, Instagram. Для того, щоб написати UI, то є спеціальні відділ людей, які реально просто придумують, як вам буде зручніше пальцем нажати чи зверху, чи знизу. Хоча це дуже велика робота. І архітектори. Архітектори будуть придумувати систему. Архітектор дуже рідко, коли включається типу, в кодінг, але він вже типу, настільки глобально мислить, що він складає її з компонент, навіть вже не монолітних і навіть не на одній технології. Він придумує пайплайни, і це типу, людина, яка бачить, як ця система може розпочатись, як вона потім має розростатися. Далі імплементейшн. Імплементейшн це вже переходить до такого розряду, типу у вас є вже конкретна команда, у вас є PM, у вас є бізнес-аналітик, у вас є QA, у вас є команда розробників, і вони вже починають ітераційно типу, там, працювати над цим продуктом. От це стадія 4, вона може там тривати багато разів. Тобто там є навіть різні підходи до того, як ви це починаєте імплементовувати. Далі йде на тестінг. Відповідно, тестінг це на тому конкретному ситуації, коли ви прочитали, я щось написав і зразу тестується. Ні. Тестінг це завжди відбувається по моменті імплементейшн. Тестінг це означає, коли ви починають появлятися перші результати і вже починаєте використовувати бета-тестування, альфа-тестування або до конкретних замовників показуватись. І ви вже від них, типу, коли ви щось зробили, ви їм віддали, ви отримуєте від них фідбек. І ви розумієте, що ви хочете ще більше поміняти, чи ви, клієнт отримує те, що ви хочете. Далі maintain. Це основна річ, яка є зараз на софт. І вона керує, якби вона є основна до того, як розвиватися спеціалістом програмування. Чому? Бо написати в даний момент можна все. Тобто без різниці, імплементувати, реалізувати, на любій технології. Просто це є різниця часу. Вони висують там 20-30 років. І їх треба якось тут лінка. На цій лінці показано SDLC проєкту. Відповідно, там описаний waterflow якраз розробки проєктів. Коли були зроблені і які зараз починають. Це все пов'язано історично. Колись проєкти розроблялися таким чином, тому що... Що саме? Ну, це, що треба швидко заскейлити. Заскейлити чи за швидко, типу, швидко віддати? Швидко віддати, донести цінність. Як це впливає на якість? Це вже інакша тематика, це вже от це питання відноситься, якщо ви хочете, занотуйте, є такі методології до розробки Agile, Scrum і Kanban і XP, екстремальне програмування. Так, так, так. Оце є підходи до того, як побудується процес роботи в команді. Він якраз відповідає на те, що якщо ми його скейлимо, для програмістів, для команди набагато легше усвідомити те, скільки їм роботи треба зробити, і вони більш можуть це проаналізувати. Тобто більш детальніше, вони можуть передбачити набагато більше edge-кейсів, які вони мають заделіверити. І відповідно, клієнт потратить набагато менше грошей і скаже, ні, мені це не потрібно, зараз вийшов новий закон і нам треба все міняти.
відповідно, якби ми були б в ватерфолу, ми знали б там через 3 роки, якщо 4 роки, уявляєте, скільки ми потім просто віддав за те все. І це набагато допомогує з 12. Партії можуть вестися по різних методологіях. Це нормально. Тому що є різні кастомери, і вони це по дві різних їхніх задач, різні методології потрібно вибрати, як краще відбувати. Ну, так, ну, типу, ви зараз приходите, ви зробили перший крок, виступили в інститут політехнічний, ви зараз пішли на конкретну професію. Відповідно, ви вибирали щось вчитися, так? На пару слайдів назад було такий великий, там велике слово було practice. Just do it. Practice, practice, practice. Practice, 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 але все рівно питання перше, так, практика, друге. Бачення. Ви маєте бачити, якщо ви хочете стати спеціалістом, ви реально маєте бачити, як цього досягнути. Вам ніхто ніколи нічого не дасть. Я себе пробую. Так, ви собі спробував. Дивіться, ви вже бачите, ви не соромитеся того. Правильно, вам ви маєте зробити спочатку вибір. Чи ви хочете справді робити, чи ви хочете бути програмістом, чи ви можете не хочете бути програмістом. Відповідно, це рішення, навіть якщо ви не хочете бути програмістом, це є цей шлях, який ви зробили для себе і чітко поставили. Це не те, чим я хочу займатися, я тобі буду успішним. Мені треба не чути іншому, де я буду успішний і буду, наприклад, гарно жити, буду бути задоволений від цього життя. Правильно, стек оверфлоу, гуглить, шукайте інформацію. Вміння шукати інформацію – це основна задача програміста. Відповідно, ми маємо вміти аналізувати. Колись була така ситуація, що на тих самих проєктах, коли був оверфлоу, вже на ті часи, програміст був всім. Він був PM, він був бізнес-аналітиком, він був PM, ми так це робили. Вже в подальшому це почало розроблятися, і компанії почали розуміти, що це непродуктивно і невигідно, коли людина починає мінятися контекст на різні задачі, і мати які менш продуктивно, які дні. Але все рівно пошук інформації, коли ви вмієте шукати інформацію, ви зможете тоді і знайти можливість вирішити якусь проблему, що основним є задача в програмісті. Шукайте книжки, справді. Якщо ви маєте якусь технологію, блоги, сайти, це все дуже добре. Це є дуже швидка можливість вам отримати якісь точкові знання, які дозволять вам потім розростатися. Але чому шукайте книжки? Тобто ви спочатку можете знайти якийсь блог технології, слідкувати за якоюсь студією чи ще щось, але обов'язково потім знайти книжки. Чому? Вона є структурозована. Ви можете навіть в цій книжці вже прочитати те, що ви вже знали. Але книжка дозволить вам це все поскладати, чому так, і просто позв'язувати вашу інформацію в конкретну область. Тепер ви вже можете керуватися. Що ви можете робити в Тернополі? У нас є багато ком'юнітів, ми стараємося розбити якісь фанові речі, ми хочемо мати в себе велику практику. Тернопіль до цього дуже добре підходить, тому що у нас є дуже багато молоді, а як саме більше, це цікавить молоді. Але на основі цього подобавляйтеся, і ви можете вибрати навіть ті речі, які вам подобаються. Зараз буде 30 числа .NET Community. Це третій мітап. Будуть доповіді, ви можете приходити, навіть якщо вам це не сподобається, ви будете знати, що ця технологія вам не підходить, або мені вже такі не заходить, або ж ви чуєте щось таке, або людина вас мотивує настільки, що вона вказав от саме то, що от прям вам. Це ваше і все. 30 числа. Так, 30 числа. До посилання, там є реєстрація. Ну, як ви бачите, ми також використовуємо Facebook, ми ті ж самі люди, як ви, по Facebook. Ну, записано нами ж для нас, як кажуть. Далі, IT-кластер. IT-кластер – це якраз дуже крута штука, яка починає агреговувати все, що є в Тернополі, для розвитку все більше і більше компаній і IT-шників. Тим самим ми будемо мати можливість як компанія для нових ресурсів і для нових світлих голів, які будуть допомагати нам робити компанію крутіше і робити крутий софт. Інше – це є конкуренція. Тим самим ми будемо конкурувати між собою, тим самим довгощувати. І третє – це ми будемо мати можливість як своїх спікерів і якогось досвіду. Тим самим ми зможемо запрошувати за кордонних світу спікерів сюди, бо вони вміють нас якому розказувати і якось ділитися досвідом. Також є Тернопіль Jazz, це є ком'юніті для фронтенда
обов'язково. Це навіть така, якби це не власне право. Це без цього ми не можемо вести як компанія взагалі. І взагалі ніхто не може розвиватися як програміст. Бо інакше ми шукаємо, ми як вирішуємо проблеми, ми маємо їх вирішити. Як ми їх можемо вирішити? Ми або знаємо це рішення, або знаємо, як його вирішити. Оце як знаємо, як ми як його вирішити, це або людина, команда, технологія і досвід основне. І от оцей досвід треба якось максимально плекати. І деколи буває така ситуація, що люди приходять на 3-5 років, приходять потім і по менеджменту, і по постах. Це вже йде, так, девелопер дорожчі, але він робить набагато краще і як це. Відповідно, можна, наприклад, проект зробити перший раз невигідно, швидше, якісніше, і потім отримати ще 3 проекти на довший термін з тими самими людьми і відповідно отримати кросс-референс від нашого замовника іншого до нас. Це плюс далі знов нові місця робочі і новий розвиток, нова цікавість, нові проекти, нові технології. Як ви? Всередині те, що людина може знати більше від мене, і коли навіть про таке просто не задумався або не доходить. Відповідно, це є також мій розвиток. І він розвивається. Що я не той же самий мідл і той же самий. Не то, що він його контролює, а то, що він може допомогти. Просто не знаю. Можна питання не знаю зараз задати. Що ви бачите, представляли паці випускних, які випустився 9 років? Почитай книжечку JavaScript Best Practice. 120 сторінок. І все стало на своє місце. Ви спочатку знайшли, не зрозуміли. Знайшли людину, яка допомогла, зрозуміли, вам сподобалось, не сподобалось. Наприклад, я вже десь 5 років працюю. Я почав в інституті працювати. І я прийшов, чесно кажучи, майже всі такі, які були на той момент, то тут не так. Я починав десктоп девелопмент. Я перейшов на бекенд, я став потім на фронтенд, я писав суду на JavaScript, потім на фулстек. Тепер я пишу кросплатформі мобайл технології. У мене в самій компанії в мене був розвиток і зміна на технології. Мені це дозволило. Мені зараз це подобається, мене це драйвить. Скажіть, будь ласка, на якому курсі ви почали програмувати? Як ви поєднували інститут навчання роботу і рекомендації? Яка спеціальність була? Я закінчував комп'ютерні науки в ПНЕО. Моя спеціалізація була програмне забезпечення автоматизованих систем. Тобто я вже пішов майже по спеціальності. Поняття того, чи я програмую, чи не програмую, всі можуть стати програмістами, написавши перший додаток Hello World. Ви вже програміст. Ви вже написали код, ви його скомпілювали. Все. Типу, тут нема такого поняття програміст, не програміст. Є питання, чого ви хочете і куди ви хочете рухатися. А як вам допомогло навчання в університеті? Навчання допомогло собі дуже головне завжди люди. Шукайте людей, які вам допомогують, типу, задрайвити. Тобто знання допоможуть, типу, підтримці. Тобто є речі, які мають заставляти. Знання ви самі можете знайти. Тобто інститут просто надає вам їх структуризовано і те, як вам це було б легше вивчити. Але те, як ви це візьмете, це залежить від вас і то, як вас це змотивує. Я, наприклад, починав старатися попасти на фірму «Елек» з другого курсу. Попав тільки з кінця, десь початок четвертого. Ось так. Тобто в мене пройшло півтора роки до того, тільки коли мене визнали, типу, як там спеціаліста, мені взяли на джуніор девелопера. А чому «Елек»? Чи це була якась така методична? Це інакша ситуація. Того і створили IT-кластер. Я просто знав про цю тільки фірму. На той момент фірми були більш такі заховані, ми навіть не знали, скільки в нас є. Виявляється, у нас більше 20 компаній в Тернополі зараз, навіть вже більше. Тому ви таким чином, ви шукаєте, є люди, які... От просто на третьому курсі була людина, яка просто, прийшовши, сказавши, пояснивши, за 2 тижні я сам почав шукати, просто інформацію сам вчитись. Мені здесь, я сидів реально по ночах, сидів і щось ходив, пробував. А я тут колір поміняю, а там щось зроблю, і все. Я ще трошки історії додаю своїх. Я ні разу не програміст. Кодів писав багато. Моя історія почалася на третьому курсі, коли Бондарчук Ігор прийшов на лекцію і сказав, у нас тут у мене колега, він має компанію, інтернет-провайдер і інфопрацівники. Ми пішли троє і так почалась історія розвитку компанії BTNet і Columbus. Я там 9 років працював проєктантом.
мав різні посади, ролі, ніби IT, так? Що мені дав інститут туди? Навіть дійсно інститут, як технічний ліцей, в якому я навчався перед інститутом, але лекції були в університеті. От, мені дало креслити. Виявляється, дуже мало людей реально в Тернополі вміє креслити. Вона не товщину ж тих пунктирної лінії, дійсно ніхто не знає. І корал тут не поможе, не спасе. І архікат так само. І от тут виявилося, що я спеціаліст. Після третього курсу, навіть після ліцею, я спеціаліст, якого немає в Тернополі. Я став головним інженером проєктантом компанії, 9 років там був на посаді. Потім сталося так, що я вирішив змінити професію, і я зараз в Еліксі. Це доля випадку, я зараз в ІТ, я проєкт-менеджер. Я перед тим рік вивчав різні мови програмування, бо я ж таки колись закінчив як програміст, я знав різні мови, я вивчив, ну, умовно вивчив PHP, JavaScript, Ruby Rails навіть, фреймворк освоїв. Але я коли навчався тут, я вдома завжди говорив, що я ніколи не був програмістом. Ну, я відчуваю, що це не моє, я цього не боявся визнавати. Але все одно я знав, що я маю бути в ІТ. Ну, то пільний якийсь галузь. Це проблема звалася, бо пан Кемпеном, проєкт-менеджер компанії Еліксі, маю змогу дати це програмістом. І також я закінчив в університеті ще паралельно менеджмент організації. Паралельно я там цілком відвідував, потім завершував всі ті курсів. От. І це дійсно навчило мене, типу, швидко здобувати знання і їх використовувати. Тому оце рятує. Є наслідки того, що ви щось робите, є наслідки того, що ви щось не робите. Ті наслідки, які будуть від того, що ви нічого не робите, не залежать від вас. Тобто, як тече поведе, куди вас там батьки прилаштують, там, знайомі, ще щось. Все типу, як буде завтра, я не знаю. Якщо ви щось робите, маєте ціль, то велика ймовірність того, що ви будете там, де ви хочете. Тому тут такий мій. Бачимо, так, в деяких дисциплінах, університетів стає, так, за тим розвитком, як ви казали, технологій, там, 15-го року, 16, 17, 18 додають. Чи готові ви фірму, наприклад, ви, Роман, так, відповідали, там, так, і Михайло, ділитися якимись кейсами практичними, які би ми могли в університеті на ті самі кафедри комп'ютерних наук давати в рамках там, лабораторних робіт? Ну, тобто, щоб практика, ну, це я розумію, що керівництво, але... Ні, ну, тобто, ділитися досвідом ми можемо, просто... Кейси завжди виникають тільки зі сторони замовника і життєвої практики. Відповідно, це є дуже складне питання, з того, щоб поділитися життєвим кейсом, треба його організувати. Організувати життєвий кейс може тільки статися, що якась річ може появитися через 2 роки, через 3 роки. Відповідно, але це треба до того щось писати. Відповідно, простіше це організувати, як у вас внутрішні якісь активності. Тобто вже брати групи студентів чи якось просто подивитися лабораторні, то давайте зробимо одну лабораторну на всі курси, де вони почнуть писати з першого року. Тобто, що буде вже повна команда, і відповідно на кожному уроці ми можемо хоч сказати, перший рік це тобто люди, які приходять, вони не знають нічого, або знають мінімальні якісь речі, типу по програмуванню. А їм, наприклад, третій, п'ятий курс буде допомагати їх ментор. Відповідно, вже ділити такі досі. Але є вже, але вони роблять якісь проекти, які обов'язково мають бути корисні. Тобто для інституту або для них самих, наприклад, там якісь букання кімнат, типу швидка модифікація про якісь зміни нового року. Так, але конкретні рішення якихось технологій. Відповідно, якщо це стати на ПТА, тоді може бути рішення. І ми як можемо тут приходити як досвідом, ми можемо це допомагати, дивитися і казати, типу, де вони це роблять правильно, де неправильно, або навіть хоча б от почати. Ми прийшли. Методологія, тест, це давайте попробуємо. Прийти, погратися в воркшопи з нами на їхніх же кейсах. Давайте ми про цю ситуацію. Тут просто якщо сказати її в контексті лабораторки, зробіть то, що зробить, а питання, навіщо вони це зроблять? Це можна, але це як вже така дуже тут життєвим досвідом можна ділитися тільки коли дуже часто комунікувати. І відповідно шукайте комунікації, шукайте ком'юніті. Ви розумієте, що всі, наприклад, сидять тут, це рівні однаково з мотивами, так? Ну, для того і ви
сьогодні отримали мотивашку від Ромашки? Ну, мотивація є різна, так, і це основна задача, типу, хто як знайде мотивацію, і це нормально, тобто, якщо людина мало змотивована, значить це не подобається. Відповідно, можливо, щось її або інше змотивує, або не інше, але мотивацію має шукати людина сама. Відповідно, це нормально. І в компанії це ставить, що це нормально, ніхто балатися з ким не буде. Це основне. Бо коли ви змотивовані, ви працюєте і ви отримуєте просто звичайне насолодження. Давайте питання про фізичат. Питайте, що вас спитати про компанію. Можна спитати про компанію, можна спитати про якісь технології, може якісь ви маєте пораду, тобто дайте від фідбек. Вам сподобалось такий розряд лекцій? Тому після універа там, так? Чого вони мене цього не навчили, що я сам це мусив? Такі назвати пункти, що мало би бути must-have після універа, а його не було. Щоб час на це потім. Це якраз іде ведеться до того, до цього досвіду, бо якщо не навчили, то ми закриваємося всередині своїх коконів і ми не комунікуємо назовні. Тобто колись воно було набагато ширше і відповідно придумали план для старту. І відповідно той план більше не міняється, тому і він не гнучкий. У нас, якщо говорити про навчання загальному, у нас є від і до, от план ти маєш здати. І конкретно, у нас не передбачена можливість для того коригування оцінок і задач динамічно. Тому і не можна типу, сказати, щоб типу, воно гнучко мінялося, бо кожного місяця виходить нова якась технологія. І починається якийсь стартап. І відповідно це казати, що це також інакше. Просто є поняття того, що можна викладати і треба. І відповідно треба знати базу. Вона є завжди, її треба вчити. Відповідно, хто як її вивчить, ну, це теж не. Це не проблема лектора. Ніколи не проблема лектора, як це віддати. Але є проблема того, що лектори, коли її розказує лекції, він не відчує від вас, чи вам це цікаво, чи не цікаво. Наприклад, лектор спокійно може в будь-який момент закрити ноутбук, вибачити лекцію і почати з вами говорити. Просто скажіть йому про це. Ви є ті, хто, ну тобто, на кому це відповідається. Якщо вам лекція не цікава, кажіть про це. Якщо вже лектор це не сприймає, це вже і наша ситуація. Лектор також має сприймати те, чи йому то, що він розказує, цікавим чи не цікавим. Відповідно, це я кажу, це є комунікація, це є шерінг досвіду. Треба просто говорити про це. Бо я, наприклад, прийшов, моє перше було питання, що ви очікуєте від цієї лекції? Всі промовчали. Більшості випадків, так. Або навіть їм ділися куском чогось такого, розумієте, думаєш, все там, ну вже все віддав, не треба. Але через рік-два, хто починає в тому займатися, він каже, ось куди, що я тобі несу. Правильно, і це, наприклад, якщо говорити моя така порада, просто на перших курсах навчити говорити про свої очікування, навіть збирати очікування абітурієнтів, які хочуть поступити. Тим самим, хоча ми будемо знати, які проблеми, тренди йдуть, але це вже буде, і інакше все треба це ще повідомляти, бо студенти, які поступають, вони не знають, що якби в загальному є трендово. Бачите, це такий цикл виходить. Лектор очікує зворотнього зв'язку від студентів або тих, хто його слухає. Але студенти очікують від нього, що лектор щось розкаже цікаве. Відповідно, задача народу тут завжди лежить на думку. Хтось має досвід і може це пояснити, показати, а інші мають просто старатися отримати цей досвід і чогось хотіти. Спішніться, що ти? До речі, в мене на кемпі на днях був кемп до дня вкравиці. Ті, хто прийшли роздавати тести, питання було. Площа трикутника, це мене запитав. Я йому зразу сказав. Хоча я її рахував там років 15 тому. І думаю, стоп, типу, як це ти мене таке питаєш? Тому ти прийшов тут не. Ну, база це дуже важлива штука. Ну і тому ми навчилися. Але до речі, якщо говорити тако про програмістів, ну, наприклад, я вже математику вже сам піти забув, то він ще пам'ятає і дуже сильно. Просто він з політеха. Бачите, чому перші задачі заставляються до використання математики і такої більш, наприклад, розв'язування задачі до якоїсь на логіку. Нам треба логіку, бо тільки чого вчити алгоритм? Бо людина, яка розуміє, як працює якийсь алгоритм, або який алгоритм коли викликати, наприклад, сортування, те ж саме, це та ж сама бульбашка її пояснити, це означає, що він розуміє, як воно працює, він це складає в себе в голові. І відповідно він і системи може так же само собі поскладати в майбутньому. І це зараз тільки буде нарощувати.
на .NET Camp хоча б там пробував, взяли, не взяли, це вже інша справа. Від мене не раз оголошення звучало. Є такі. Минулого року? Цього. Минулого. Першу курс тільки закінчили. 27 людей було. На другому турі тестування. Є вже попередньо, не пробував. То я ще англійську вчить. Це таке, це маст. Я, до речі, книжки. Це всі в оригіналі. Книжки всі читайте в оригіналі. Ніколи не читайте перекладені книжки. Не читайте. Це моя персональна порада. Російські ніколи. І чи якісь там німецькі чи болгарські, бо основний розвиток IT йде від Америки, і тому там всі перші джерела, всі статті. Всі основні ідеї нові, які йдуть, всі йдуть на англійській мові, і все пише тільки на англійській. Якщо ви знайшли там щось четвертого видання, тільки зараз перекладено, бо вам це більш зрозуміліше, так, але переступіть себе. Шукайте англійською, просто читайте. Англійська технічна, не важка. Так. Пишу на C++, знаю англійську. Роман, а дайте такі якісь практичні, може, поради викладачам, як підняти проактивність студентів чи студентам? Що ви робили? Значить, оце проактивність, тут немає такого поняття проактивності студента. Проактивна людина – це та, яка бачить, що хтось зробив щось недобре в його команді, але він бере на себе відповідальність допомогти йому в цьому. Оце є проактивність. Є просто активність. Активність студентів піднімати неможливо ніяк, ні в якому випадку. Це не потрібно. Можна тільки з ними говорити, як на рівних, і казати, типу, це вам… Це прикольно, це класно. Тут ви можете зробити то-то-то-то. Якщо він зацікавиться, він зацікавиться. Якщо він не активний, то краще йому не потратити свій час. Ну, але ж можна розглядати кожну групу чи там колектив як, ну, як команду? Так, це інакше, але це трошки тяжко скейлити на людей, які прийшли вчитися і не знайомі між собою, і в них нема досвіду, і пояснити цим, що вони тепер разом працюють. Це дуже тяжко. Значить, треба поставити такі рамки. Якщо не можна ними маніпулювати, значить можна обставинами маніпулювати. Маніпуляція – це теж те хороше. Маніпуляція використовується якраз менеджерами. Для того, щоб більш-менш можна було скоригувати якісь конфлікти всередині команди. Розрулити. Розрулити, так, скоригувати. Але ці інакші взаємодії всередині, вона має відбуватися, ну, типу, саме. Але от говорити, ми вже зрозуміли ситуацію, що ми в нас на кемпах. Ми брали людей по 5 команд. І дехто просто відвалювався під час кемпу. І відповідно проєкт був так розроблений, ну їхній фінальний проєкт був розроблений такий, що там було 5 компонентів, і кожна людина як мінімум мала або прикластися, вона робила суто одну компоненту, або всі п'ятеро там крутяться. І переважно було так, що проєкт був класний, але в нього не було дві компоненти. Просто дві людини. Це, і так же само в групах аналогічно, тут це тяжко зробити. Але якщо студенти хочуть почути, то кажу, головне почути фідбек. Тобто лектор має прийти і сказати, ваші очікування, треба озвучувати очікування. Тобто моє було очікування тут, що я з вами зроблю якийсь діалог. Це справді десь на 50%. Відповідно, це є мій фідбек до вас. Відповідно, це означає, що ви менш не настільки активні для того, щоб приходити на лекції, коли вам хочуть поділитися досвідом. Тепер мені хочу отримати фідбек від вас. Тобто, наскільки вам подобається такий формат лекції? Чи може ви хотіли побачити більше технічного? Може ти майстер-клас якийсь дав в кінці? Майстер-клас для чого? Не знаю, ти ж програміст там написав. Ну, майстер-клас це ціла ця лекція. А це я з вами використовую все, що от моя розмова, моя презентація, моє бачення життя, те, як працює команда, це все я використовую кожного дня на проєкті. У мене є менті, в мене є проекти, і це є те, як я. Оце реально те, що я роблю кожного дня. Я спілкуюся з людьми, я вирішую задачі, вирішую проблеми. А то, як я це вирішую, це вже така, знаєте, технічна складова невелика, бо я вибрав тут нет, бо він мені подобається, і мені він просто зайшов так. Зараз ви зачепили питання кількості людей. На вашу думку, так, щоб нормальна була групова динаміка, яка кількість людей в команді розробників? По скраму не більше 9 людей. Ну, з вашого досвіду. Немає мого досвіду, є методології, є фреймворки, які вже відпилені досвідом і вони працюють. Ну, ви розумієте, що всі ті методології, що в книжці їх насправді нема ні в одній IT компанії. В кожної компанії всі говорять, що в них скрам, але в них всіх різний скрам. Так, і це нормально. А знаєте чому? І не такий, бо як це є фреймворк. Це є фреймворк.
використовуєте. Під кожного клієнта ми використовуємо саме ту частину фреймворка, яка лягає найбільше. Чистого, погоджусь, нема скрам, але аспекти скраму. Daily meeting, як product owner, як T-shaped persons, які допомігаються робити, спринти. Це є аспекти, блоки фреймворка від скраму. Добре, ви аутсорс компанія чи продуктова? Ми аутсорс і маємо декілька. А як ви погоджуєте типи контрактів з роботою в Agile Scrum? У вас fixed price контракт? Ну, цього я не знаю, що ми розуміємо. А як ви fixed price контракт, в нього, робите в ньому Agile? Ну, от в мене є проєкт, який от закінчився вчора, там був fixed price, там все fixed було, час, price, все було. Вже спокійно, правильно? Scrum 12 чоловік. Команда 12 чоловік? Так. Супер. Без проблем. Всередині. Просто як часто ви зустрічались з продуктовнером під час того вашого fixed time? Так його напевно йде хто-нибудь, який там не скрав. Я з ним спілкувався кожного дня. Замовник теж має свою команду, яка працює по скраму, типу, по іншому скраму. Типу, в них якийсь свій скрам, вони питалися, а як ви робите, а ми ділилися на тому досвіду, вони собі там щось міняли. Ми спілкуємося. В них були тижневі спринти, в нас двохтижневі спринти. Їм зручніше так. Ми було більше роботи і швидше реліз, вони не встигали. Вони вирішили зменшити спринти, скоріше встигли. Ну, вони не встигли. Вони не проїхали 3 місяці свій проект, свою частину роботи. Ми ну, встигли вчасно, у нас був 2-тижневий спринт. Ну, сама суть така. Є купа літератури, купа досвіду, купа є факапів, на яких можна вже навчитися. Читаєш, що не врахували, де впали, думаєш, що в тебе це можливо. Ризики. Керуєш ризиками, передбачаєш, що будеш робити. Ризики все одно відбуваються. Відбуваються ті ризики, яких ти не побачив. Це життя. І тут вже далі, дійсно, досвід життєвий, який здобуваєш не лише в тій компанії, а просто в ході, починаєш впроваджувати життя і не боїшся. І щось ти виробиш. Ну, насправді, обов'язково, ну, fixed price і scrum має один такий момент, який дуже важливий, я для себе виніс урок. Замовник має очікування, і він 100% скаже, що щось не так в кінці проєкту. І далі ти як себе поставиш? Я поставив так, типу, є зміни, є покращення, наступний проєкт, наступна ітерація. Все, вона попала в цей проєкт. Звичайно, він супротивлявся, але як так попав. Час закінчився, гроші закінчилися, все закінчився, проєкт закінчився. Є ще перелік вимог, які можна було б покращити, але вони не попали в проєкт. Ну, вдалося мені так домовитися з замовником. Я знаю, що є кейси, коли не вдається домовитися. Тоді починаємо. Ну тоді він каже, а я мав на увазі, а ви не мали на увазі, ви мене не запитали. Ну це вже таке дійсно. Тут є гепи, ну тут є недоліки в комунікації, в тому, що не обговорили все. Обговорити все, напевно, що нереально. Тому що був такий випадок, коли він каже, я йому кажу, сервером займаєтесь ви? Так, сервер налаштовуємо ми. Ще раз питаю, сервер за вами. Ви сервером займаєтесь, так? Так, сервер налаштовуємо ми. Стаємо до роботи, вони сервер запустили і вийшли. Далі ми. Ви ж сервером займаєтесь. Ні, в нас немає людини, яка вміє сервером. Ми просто його по Ютубу запустили. І в мене двоє людей, три тижні конфігурили, досліджували, як працює взагалі сервер. І наш. Ну, я думаю, що вас не всі працюють по сервер. Можливо, хтось іще працює так далі. Цікаве питання, як ви масштабуєте то і якось так утилізуєте, ну, робите стандарт масштабування всього Agile на фірму. Якийсь вироблений стандарт, що всі обов'язково тільки два тижні дуже наслідував. Оцінка, таблиця оцінки складності сторіпоїд відповідають якісь певним годинам, які тільки суть вашої фірми і так далі. Є така якась прив'язка? Я зараз масштабування. Прорекламую Елекс. Елекс дає болю. Що мені подобається, чим чому я типу, ну я вибрав не тому, але чому я залишаюся зараз, він дає волю. Робиш. Хочеш сторіпойнт, хочеш година, хочеш до тижневі спинити, відповідальність за тобою. Тоді питання, ви взяли на це відповідальність? Ви маєте право набирати людей в команду? Та це ви нарізаєте їм зарплату? Зарплату ні. Визначаєте зарплату? Але я можу не найплавати. Вибираєте людей з коспугу, який вам дається, чи так. Шукаєте, який вам вибираю.
І можете, якщо ви бачите, що та людина підходить вам в команду, ви її можете замінити? Так. Це в вашому домені. Так. Відповідальність. Домені PM. Так, да, Олег Богданович задає купу питань, котрі Міша задавав на рік назад, коли Елекс проводив PM-кем. Він тепер то все на практиці попробував. Я вам можу віддати. Не опинятне речей. Шукайте ці івенти, ці всі PM-кем. І у вас є навіть відділки, який очолює PMO, якщо по організаційній структурі. У нас є Head PMO, який, в нього така стратегія, що є ком'юніті і вона розвивається. При запитах він долучається і включається. Без запитів розвивається. А бачите, основне правило ком'юніті. У нас є ком'юніті всередині фірми. Тобто не ми як employees, бо ми працюємо разом. А ми як спеціалісти, які роблять щось цікаве для себе, і ми хочемо знати, як це прикольніше зробити і постійно поділитися. Рома, а з точки зору девелопера, оці всі певні штуки, вони напрягають, чи не всі, чи вони якось... Це до певного рівня. Тобто напрягають, якщо ти junior developer, middle developer, здебільшого ти можеш цього всього не знати. Якщо ти вже йдеш на tech lead і senior, ти маєш мати базу того процесу, і ти маєш працювати в парі з PM, тому що PM не технічний, я технічний, але PM розуміє, що робиться, типу, бо в нього є свій домен відповідальності, в мене є свій домен відповідальності. І ми, коли працюємо разом, це є наш домен відповідальності. І ми двоє відповідаємо більше типу, за успіх. І відповідно, не одна людина працює, а як мінімум в певних галузях дві. Далі я так само перекладаю домен відповідальності на код на джуніорів, мідл-девелоперів, коли роздаю їм задачі, і ми обговорюємо, як це зробити правильно, чому так зробити. І не завжди навіть мої деколи рішення, типу я можу щось там бути, моє рішення, типу спочатку, не завжди може бути найадекватнішим, а от там придумали краще. Ну, в аутсорс дуже часто поєднує тім ліда з роллю PM. Чи ви з мухою окремо, котлетою окремо? Ну, у вас технічні PM, не технічні PM? Ну, PM може бути хто хоче, може бути технічно, може бути не технічно, але не PM. Може бути тестувальник. PM, маєш на увазі? Так. Ну, скажем, Scrum Master. Ні, ну, якщо говорити про Scrum Master, звісно, це може бути і тестувальник, але Scrum Master, то є Scrum Master, який там, ну, в нас переважно це є PM. Тобто лінійний менеджер, який за все відповідає, і не те, що Сайл підписав в контракті, він за це відповідає, за ці терміни. Це General Manager називається. Лінійний менеджер. Так, бо є ще функційний менеджер, це той, який по технології. Дивіться, ще тут багато. Тоді у вас не agile. Я ж кажу, типу, Європу правильно кажу, це боль. Мені ніхто, мене навіть написано в проєкті, що я працюю по скрафту. Не, якщо сказати, agile – це є просто набір речей і свободи. І це є в постулаті agile – свобода. Реально, ми можемо робити так, як це деліверити. Там є пріоритети. Ну, а яка різниця пріоритети? Якщо я маю свободу, я можу поміняти пріоритети. Якщо вам контракт дозволяє, бо потім згідно умов контракту буде така ситуація. Або ви накололи замовника, або ви йому збрехали, або він вас вгрів задурно. Дивіться, ми зараз, от цей міфі-пак, ми зараз говоримо про те, що є agile загальному, і є якийсь специфічний контракт, з яким ми працюємо. І якраз ідея в тому, що є конкретний контракт, фікс прайс цей, для цього замовника. Відповідно, ми знаємо, як вже працювати з фікс прайс контрактами і як це ми використовуємо. Тобто в нас є вже досвід роботи, ком'юніті, яке допомагає. Тобто, наприклад, коли PM з цим не стикався, він спокійно пише, хлопці, поможіть. От в мене така ситуація, в мене такі-то кейси, в мене такі-то задачі. Йому кажуть, подивися, туди, зробили. Все. І далі говорити, що чи ми намахуємо клієнта, чи не намахуємо клієнта, це вже таке, ну, досить цікава задача. Ми робимо клієнта щасливим. У нас є навіть для цього індекс, який визначає його щасливість за його гроші. Намахався. Так, і чесно так, і коли клієнт, те, що ми йому віддаємо, він є задоволений, ми реалізували те, що треба, це ми вже реалізували всередині нашої компанії, те, як треба. Ми маємо свої процеси. Як це робити? Але це не можна робити зразу скейлити от вся фірма під один процес ніколи. І тому ми от виграємо тим, що ми просто комікун, і ми є гнучки до того, як це зробити. Тобто у вас не поставлені бізнес-процеси в фірмі? У нас поставлені бізнес-процеси. Про бізнес-процеси можна окремо говорити. У мене один з проєктів – це якраз бізнес-процеси компанії. Бізнес-процеси в компанії у нас є чіткі, визначені, ми по них підемо.
Але бізнес-процес до того, як ми віддаємо щось клієнту і працюємо з клієнтом, нічого не має пов'язаного. Ясно, коробочка в коробочці. Так, і ні. Адаптована по клієнту. А скажіть, будь ласка, чи планувальники використовуєте там Вітрик, чи якусь CRM-ку, де ви бачите, як відбуваються терміни, чи то дійсно от вільно кожен... Жіра, типу, типу, якщо я для девелопера, я працюю жіра. Тобто для мене, типу, я говорю про маленький проект, я теж бачу, скільки завдань пішло, скільки зроблено, скільки ще нас активно, скільки працює, наприклад, це якщо говорити про є ВСТС, є GitLab, типу, і... А ви лінкуєте жіру тільки вниз з системою контролю версій, чи верс для бізнес-аналітика? Fluence також лінкується для бізнес-аналітика? Все лінкується, але це також залежить від проекту, чи це було потрібно. Тобто як це ви зробили, тобто як клієнт, як команда вирішила зробити, тобто їм це було зручно, вони зробили. Це не було зручно, вони про це не знали, вони не зробили. А яка ситуація з Continuous Integration? Best practice обов'язково є, з DLC. Чи починаємо з того проєкту? Must have. Так. Нічні зборки? Нічні зборки? Ні, настільки ми не робимо нічні зборки. Але... У мене в одному нічна, а на іншому. Питання до студентів трошки професійне пішло. Ви щось в'їжджаєте, про що ми говоримо? Бо чим далі, тим більше термінів і абревіатур, які, напевно, народ випадає по тому. Ну, другий курс розглядався. То вже випав. От якраз я хочу сказати, що зовсім не вийшло за межі лекції, тому що програміст якраз робить оце кожного дня. В нього є замовлення, в нього є тіммейт, і ми постійно комунікуємо в цьому. Навіть якщо маєш технічну якусь базу, я маю ну, типу доноси. У вас є QA чи тестувальники, чи ті і ті? Це те саме. У нас є quality assurance, quality... Для нас ми, типу, їх сильно дуже типу, не для нас є людина, яка відповідає за якість, тобто вона є останнім рубежем, який каже, типу, чи цей продукт валідний, і ми можемо його віддати до. Ну, ви тестуєте продукт уже в кінцевому результаті, а не під час. Постійно ми тестуємо. Тут тестування з quality assurance і з quality control, тому що quality assurance – це один з тільки з процесів забезпечення якості. Щоб її забезпечити, так, це керування процесами. Один з процесів – це контроль, треба щось міряти, чи відповідає вимогам, чи ні. Міряти – це тестування один з засобів. Тобто, якщо намалювати такі цифричні штучки, ось тут тестування, це quality control, а оце все quality assurance. Ну, це так. На програмній інженерії це вчать, лише до того просто надушили другий курс. Ну, от, між іншим, коротенький. А може, вже краще вендати, може, він є вже цікавість? Може, якісь, типу, зробити в любому бажанні, типу, нижче, понизити, типу, рівень. Ну, наприклад, в мене дуже проста відповідь. Я маю роботу, і мене цінні спеціалісти, і до нас звертається, щоб саме я чи моя команда це робила. Відповідно, у вас є зустрічне до них питання. Добре, ви вивчили C++. На яких ви проєктах, який момент, на яку фірму зараз можете піти? Конкретний приклад. Якщо ви вивчили C++, для чого ви вивчили? Тобто ви вже, значить, кудись націлилися. Тобто, якщо ви для чогось їх вчили, а не просто, ну, тобто, це було спортивне програмування. Добре, ви вивчили. Вам гроші за це платять? Ні. А яка у вас ціна ринкова? Ну, я знаю C++. Ну, добре, а я ще там ще щось знаю. Ну, відповідно, моя цінкова ставка, типу, більше росте. Ну, з такому факту. Але був такий же самий ситуація, коли до нас прийшов хлопчина і сказав, я вже знаю C++. Ну, цю ж задачу, що ви зробите, я за два дня зроблю. Сіли робити цей. Ну, факт того, що він то може щось, от я кажу, він може щось написати. Він знає C++, але це... В одному файлі на 40 тисяч стрічок коду це не саппортабельно, не мейтабельно, не зрозуміло і дайте бубен вигнати біс. Дивіться, скільки зараз існує мов програмування? Бачите, ви в кінці підійшли.
така. Університет не може вчити, наприклад, 20 мов програмування. Під кожну фірму студентів ми не можемо підлаштувати. Ви згодні? Я хочу сказати, що це автобік цієї лекції, яку я казав, були прийшли в кінці. Ну так. Ну, я якраз не... Мене чого? Тобто C++, C-sharp і так далі. Тобто студент, наскільки я розумію, має вивчити певний набір якихось класичних, можна так сказати, мов, а потім те, що потрібно під певні проекти, навчитися на фірмі. Правильно я говорю? Добре, ну ви може правильно говорите. Давайте ми поговоримо після лекції, бо я це до цього всього доходу, ви просто запізнилися. Я тоді поясню. Але в загальному ви маєте знайти те, що вам подобається, і вам треба знати базу алгоритміка, відповідно, поняття структур даних, які вони бувають, основні архітектурні паттерни і просто паттерни. Це є якраз best practice. Які це. Далі, якщо говорити про мови, бо ви вибираєте, наприклад, C-sharp вам не сподобається, я вам більше подобається. І ви просто з 80% тих знань, які ви маєте, ви її так типу, перекидаєте. Ну, дуже легко перейти. JavaScript, та, там треба трошки більше покопатися, розібратися його історії, чому він такий став, чому він є deep-typed мова, і як це теж вкликнуватись і поняти, де його погані речі. Краще, краще почитати зразу JavaScript good part, 120 сторінок. І от таким чином ви можете себе там попробувати. Наприклад, специфікація C-Sharp, щоб не правильно вже писати на C-Sharp, вам треба прочитати 18 перших сторінок з 400, а далі вже там просто глибина деталі. Вже ви розумієте, як ви можете побачити, де ви можете. Наші компанії зараз не стачать PHP-девелопери. Не, так. До речі, PHP, всі казали. Це ж не модна мова, типу, побирають. Творили, образ. Наступне питання. Творили образ, творили попит, все. Образ, попит, мова не помирає, поки є люди і поки є ті, хто платить за неї. Тобто, якщо є замовники, ви займаєтеся тим, чим вам подобається, і ви приносите користь ще комусь. Відповідно, навіть може бути таке, що ви там останні, там, я не знаю, цей assembler developer, ну ви там коштуєте 10 тисяч за годину і суто для, пишете для IBM їхню першу там прошивку, яка ще до сих пір вибирається на якомусь платформі. І вас це ще драйвить. І це є це. Ви сумасшедші гроші платять. З іншої сторони, просто наскільки ви там ще будете довго працювати і чи... Зазвичай роблять контейнери, наприклад, Fortran 77, всі оптимізації на ньому, він включається і компілиться всередині Fortran. Ніхто не переписує оптимізаційні задачі. Так. Я на Fortran ще писав, все нормально. Так є, це просто я дуже edge case сказав для прикладу. А я загально більше кажу, зараз такі вже, як мейнстрім, типу хіпстер, і туди-сюди, типу програмування йде. Враз ви зачепили Xamarin вже два рази, то я дозволю собі запитання, так? Та може студенти. Ви вірите в те, що на Xamarin можна зробити універсальний юніт-проект для всіх платформ iOS, Android і далі? З одним спільним? Ну це якраз це не вірить, це його основна задача, для чого ця технологія була зроблена. Ти вас є так, але це не є панацея. Також треба розуміти конкретний тип задач. Наприклад, Xamarin дуже класно підходить для Enterprise. Для вас, наприклад, як інститут, де вам треба менше зусиль випустити, але, наприклад, зробити мобайл під Android, під iOS, на Windows, мапи може хтось буде мати, веб-додаток, типу шару. А потім попадеться Samsung з апаратною кнопкою і будете допилювати до нього. А до чого тут апаратна кнопка? Якщо під мобільні... Ні, це взагалі не котірує, то що там кнопка і що з того. Може від студентів буду допиш. Дівчата завжди ставляться задавати питання, але от вони всі кажуть, що ну вас програмістами там ми прийшли, бо хочемо до сфери там IT. Що б ви радили дівчатам, знаєте, там програмування, чи якісь є такі, чи де в Елексі можуть розвивати свої навики, дуже щось там технічне на Фейсбук там. Дівчата в нас дуже любимо обнімати, заходять. Дівчата — це дуже основне типу розвиток дівчонок іде в нас типу quality assurance, тому що вони більш такі чіткі, вони будуть сидіти, вони знайдуть, в них типу більш периферійне бачення, вони типу більше знайдуть цих проблем, типу вони готові сидіти, там перекласувати, типу передивляти.
вдивлятися, аналізувати далі бізнес-аналітики, дата-сайентисти, далі PM, та й девелопери також. Ну просто, ну що кому, якщо ну, девелопмент не подобається це сидіти, я там щось писати, ну скомбінувати. Вчора на майл прийшов лист і став там проблема ж там, да, всім рівні права. В IT замало жінок, let's fix that. Що fix, коли ну, прийшла красива дівчина чи прийшов хлопець? Да? На, от напиши скомпіль, да? Потім я буду дивитися, чи ти дівчина, чи хлопець, якщо мені девелопер треба. Це безособова штука, да? Якщо мені треба дівчина, ти девелопер, чи ти там PM. Та ладно, це я спитаю, може, через місяць. Програміст, да, за мова. Дівчатам не такі цікаво сидіти по ночам, реально розбиратися на якихось форумах, як воно деколи там працює, чи там вишукувати, там переписуватися з індусами, що ви там робили тоді, чи писати в саппорт, будь ласка, відповідь. Ну, дівчата, чекай, що їм перші напишуть. Ну, але це просто, але ну, система міняється. Типу, воно поступово стає цікавіше, бо ну, воно. Все гнучко, все твоє десь мотивується. Можливо, буде потім, що хлопці не будуть програмістами. А чи ні? Будуть кіборг. А яка у вас ситуація з девопсами? Ви маєте свого девопса? У нас є цілий підрозділ девопсів, які мають свою структуру, свої матриці, свої